На Стрийській від сьогодні 11 днів не буде гарячої води. Там збираються замінити магістральну теплову мережу. Усі роботи триватимуть до 21 вересня. Гарячої води не матимуть 30 будинків на вулиці Стрийській. Мешканцям Левандівки та Рясного пощастило більше. У них гарячої води не буде лише 5 днів. До суботи «Залізничтеплоенерго» обіцяло її подати. А від сьогодні у цих мікрорайонах проводять гідравлічні випробування. Там до зими перевіряють теплові мережі на щільність. Гідравлічні випробування проводяться з метою виявлення слабких місць на теплових мережах, для того, щоб уникнути масштабних аварійних розслужень в зимовий період, відключень гарячої води і опалення. Ми проводимо ці планові гідравлічні випробування для того, і виявляємо слабкі місця, і маємо ще місяць часу до початку опалювального сезону, щоб їх ліквідувати. Тому до 16 вересня без гарячої води залишаться будинки на вулицях Роксоляни, Повітряній, Сірка, Суботівській, Калнишевського, Низинній, Сяйво, Вигоди, Ангарній, Планерній, Сластіона, Широкій. Кілька будинків на Мундяка, Калнишевського, Біберовича, Порічковій, Ожиновій. Та парні номери будинків на вулиці Шевченка.